Вітаю вас в ефірі. Меморандум латинською. Те, що варто пам'ятати, ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Завершився офіційний візит в Україну президента Республіки Білорусь Олександра Лукашенка. В Києві він мав зустріч з президентом Віктором Януковичем та спікером Володимиром Рибаком. Підписано низку угод про спільний кордон та про двосторонню торгівлю. Найголовнішою є угода про кордон. Тут взагалі цікава історія, що було не так з українсько-білоруським кордоном. Загалі Договір про кордон був підписаний ще у 97-му році, однак він так і не вступив в останню фазу позначення кордону на місцевості, тобто демаркації. Що це означає? Ну, наприклад, коли десь у болотах полісся кум із білоруського села повертається з гостин від кума з українського села і під впливом кумівської гостинності засинає десь в кущах на півдорозі, він не знає точно, де його звалило на українській чи на білоруській стороні. Відтепер буде знати, тому що спати краще на рідній землі. Взагалі всі документи були готові ще у 2010-му, в рік, коли Віктора Януковича обрали президентом в Україні, а Олександра Лукашенка в Білорусі, причому в четвертий раз. Але якраз тоді Лукашенка посварився і з Росією, і з Україною, не кажучи вже про Європу. А коли його не запросили на офіційну церемонію з нагоди річниці Чорнобильської катастрофи, взагалі образився і щось там ляпнув про вшивих українців. Тим більше, ще радянська Україна, начебто завинила ще радянські білору. Усі трохи грошенят, що характерно завинила виключно на думку білоруської сторони. Україна цей борг ніколи не визнавала. Самі ж білоруси називали різні суми міфічного боргу: від 300 мільйонів доларів США у часи Леоніда Кучми до 69 мільйонів у часи Віктора Януковича. Нині про якісь борги взагалі не йшлось, а отже, домовились. А отже, між Україною та Білорусю дійсно настало потепління. Про що власне і свідчить сам візит батьки відомого своєю впертістю, інакше б витягнути його до Києва було б взагалі неможливо. Тим більше цьому посприяли об'єктивні економічні обставини, адже обсяг торгівлі між Україною і Білорусію останніми роками стрімко зростає, попри взаємні заборони на ввезення тих чи інших груп товарів, які трапляються між нашими країнами. Минулого року обсяг торгівлі сягнув майже 8 мільярдів доларів. Це, звісно, менше, ніж обсяг нашої торгівлі з Європою та Росією, але вчетверо більше, ніж обсяг нашої торгівлі з Африкою. Крім того, Білорусь будує свою першу атомну електростанцію, яку Збирається ввести в експлуатацію через 5 років і сподівається на технічну та кадрову підтримку українських фахівців, не задарма, звісно. Але інтрига візиту була не лише у підписанні міждержавних документів, адже білоруський батько широко відомий своїм красномовством і широким світоглядом. Це він сказав, що білоруський першопечатник Франциск Скорина жив і творив у Санкт-Петербурзі. Хоча це місто було засноване аж через 150 років після того, як Скорина помер. Це він сказав, що обожнює вірші білоруського письменника Василя Бикова. Хоча Василь Биков віршів вірші в житті не писав. Це йому належить крилаті вислови: лучше бить диктатором, чим бить голубим». Або ось це, моє улюблене. Ну пойміть і ви, Лукашенка не може украсть. Прятать нікуди. А чого варта ця загадкова фраза? У кожного нормального чоловіка должен быть велосипед. От у мене є велосипед, а у вас. Тож всі чекали, а чи не зморозить бацька в Києві щось таке, фірмове, і бацька не підкачав. Ні з того, ні з цього він почав вчити Віктора Януковича, куди Україні йти. І при цьому наполегливо натякав на митний союз. Причому прилюдно в порушення всіх церемоній і протоколів, тому що в переговорах на вищому рівні такі речі, якщо й робляться, то в приватних перемовинах мовляв, давай, Федорич, підсаживайся к нашому століку. Хоча наш Федорич таких запрошень чув уже трішки більше ніж дуже багато, і навіщо було жувати вже пережоване не зрозуміло. Але батьку несло. Ми, тільки хотіли б, щоб Україна не підписала з іншими... Организациями такой договор, который бы закрыл ей путь движения в направлении единого экономического пространства и будущего экономического союза, о котором мы ведем речь. Вот это больше всего нас волнует. Здається, український президент в перші секунди полум'яної промови білоруського колеги був навіть ошелешений прямотою, щоб не сказати безпердонністю останнього. Але швидко зібрався і, ретельно добираючи слова, жорстко розставив все на свої місця. Україна йде путем європейської інтеграції. Що це значить для нас? Для нас це значить європейські стандарти. Во всьому ну ми хотіли, щоб Україна була нашою. Втім, те, що Лукашенко поліз до нас із своїм митним союзом, врешті-решт, зіграло нам лише на руку. Нам випала нагода офіційно на вищому рівні підтвердити твердість наших євроінтеграційних намірів. І ми цю нагоду не втратили. І останнє Лукашенко прилетів до Києва не один. Більшість президентів у таких випадках беруть із собою дружин. Але не оригінальний батька. Він прилетів із своїм майже дев'ятилітнім молодшим сином Миколкою. Причому бере його з собою майже в усі офіційні поїздки вже років так п'ять. З дружиною Галиною Родіоновою Лукашенко не живе разом вже багато років, хоча і не розлучається. Молодший з трьох синів Миколка, народжений поза цим шлюбом від колишньої особистої лікарки Лукашенко Ірини Абельської. Подейкують, що саме Миколу, білоруський президент, бачить своїм спадкоємцем, і саме тому бере його з собою в поїздки, щоб навчався на практиці з малолітства. Цю думку підтверджують слова Лукашенка, які він сказав в минулого року своєму великому другу покійному Уго Чавесу під час їхньої останньої зустрічі Уго Чавес, до речі хотів побудувати у Венесуелі другу Білорусь. Так от, під час їхньої зустрічі під ногами крутився Миколка, і Чавес сказав, що сьогодні в Венесуелі подвійне свято, тому що він приймає в себе не лише Лукашенко, але й його сина. На що Лукашенко сказав знакові слова. ты правильно сказал, что рядом с нами находится малыш. Это говорит о том, что мы всерьез и надолго заложили основы нашего сотрудничества и есть кому перенять эстафету этого сотрудничества через 20-25 лет. Ось вони недолики демократии. Мы не знаем, кто будет президентом Украины через 20-25 лет, а от белорусы, здається, знают. Це був меморандум латинською Те, що варто пам'ятати, ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войсаховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.